Зараз, наскільки мені відомо, маю можливість ще й привітати вас з днем народження, тому з задоволенням це зроблю. Побажаю вам міцності та якомога більше натхнення для того, щоб захищати нашу державу. Вдячні вам за це. Ну і, звичайно, пропоную поговорити про те, що відбувається нині на Бахмутському напрямку, яка ситуація на фронті вашими очима з того, що, звичайно ж, можемо озвучити. Дякую за привітання. Ситуація по... непроста. Непроста в чому? Тому що по Бахмуту є різні ділянки. Об'єктивно, там від місцевості, від підрозділів, які протистоять, від багато факторів впливає. Є ділянки, де сипеться ворог, не просто відступає, біжить. І вдало працюють всі сили спротиву, а є, на жаль, ділянки, де він не просто огризається, він пробує контратакувати. Зараз підтягнули вони туди резерви, підтягнули озброєння, у них немає проблем зараз на цьому напрямку з танками, з артою, і досить напружене і динамічне протистояння. Знаєте, я там так з досвіду скажу, якщо раніше там, ну там, штурм невеличкої ділянки там десятками танків вважався, ну це така рідкість була, то зараз це вже така просто стандартна ситуація, і він запекло обороняється. Для них зрозуміло, що втрачати Бахмут не просто там важка подія буде. Я так думаю, вони посипляться після цього, вони це усвідомлюють, тому вони всіма силами намагаються залатати дірки. І, на жаль, треба відверто говорити, є ділянки, де вони пробують, ну, в районі Бахмуту мається на увазі, де вони пробують контратакувати, накопичуючи велику силу. Є ділянки, от там, де нам доводиться працювати, де ми працюємо другим номером. З низовини, ворог зайняв панівні висоти. Зараз мова йде про те, щоб випалити їхню техніку, їхню арту, а тоді вже займати ці позиції. Бо зараз вони працюють під прикриттям, роблять висновки з невдалих цих для них операцій, тренуються, вчаться. Тому ситуація загалом така, що українське військо напирає і потроху забирає позиції, якщо там загалом говорити. Але в цілому вона дуже непроста і дуже запекла в цій ділянці. Пане Петре, наскільки багато резервів підтягнув ворог нині на Бахмутський напрямок? Ну, підрозділами. Там, я вам скажу, що, наприклад, по нашій ділянці вже третій підрозділ змінюється. Якщо раніше вони пробували замінити відсутність Вагнера оцими Шторм-Зет, це так ті самі зеки, тільки у них напряму контракт з Міноборони, то зараз, в принципі, вже кадрові підрозділи найбільш там небезпечних напрямках ставлять, ну, їхню там десантуру, там ще якісь елітні, умовно елітні підрозділи. Ну, чесно кажучи, що сипляться і ті, тому якби різниці між ними великої немає. Проблема тільки подолати серйозна проблема можуть створювати це їхня артилерія, яка прикриває ці їхні позиції, і вони серйозно перекриваються танками. Танки у них, от я мав розмову з полоненим, на своїй ділянці ми вже спалили там плюс-мінус десяток танків, не плюс-мінус, а конкретно десяток танків, і я просто розпитував, там, кажу, яка ситуація у вас танки. Він каже, да, ну, ви вибили наші танки, але нам пообіцяли без проблем за тиждень прислати ще 14 танків. Тобто, і це, ну, невеличка діляночка, там, умовно, село, за яке ми зараз там бодаємося в районі Бахмута. Тобто у них ще є потенціал, вони не нові, у них там іде мікс, танкові штурми, йдуть 2-3 нових танки, 2-3 старих танки, система розмінування і система прикриття. Виїжджав Сен-Сепю, це доволі рідкісна звірюга, на яку ми полюємо. Ми вдалося його пошкодити, але не допалили. А от такі системи, як Тюльпан,
яких там небагато виготовлено у них, і у них там залишилось їх реально небагато. Ну, ми спалили таку теж. Тобто техніка у них є, і дивлячись на зразки техніки, їх пакують, тому що для них це дуже принципово втриматись. Там є як і найновіші зразки техніки, і вони розраховують, що власне там чи бронегрупами вони спробують стримати просування українських військ, чи в комплексі бронегрупами з артпідтримкою. Але на більшості ділянках вони серйозно окапуються, готуються до оборони. Але, на жаль, є там ділянки, в яких вони пробують і контрнаступати. Зрозуміло, так, і комбінують своє озброєння. Пане Петре, зараз, за словами речника Східного угруповання військ Збройних сил України Сергія Череватого, найбільша потреба – це боротьба з російськими ребами. Але, наскільки мені відомо, то і зараз і у вашій гвардії так збирають на реб теж, і відбувається збір. Розкажіть про нього, будь ласка. Ну да, новітнє протистояння зараз от відбувається, їхні піхотні штурми, це просто, ну, для нас ерунда, да. Ми, якщо раніше я переживав там чи нервував з цього приводу, зараз навіть передня лінія піхоти не нервується, вони на запчасті розбирають, причому будь-який підрозділ, там Кадиров, там Ахмати, Десантуру, просто їх ніхто не сортирує, вбиває. І війна переходить в фазу протистояння артилерії, протистояння коригування дронів, бій FPV ударними дронами. І ну, от така система зараз, це, ну, на пігі. І нам для того, щоб уникнути коригування їхньої арти їхніми дронами, дуже вкрай потрібне обладнання, яке гасить дрони, а саме РЕБ-система. Дійсно, підтверджую слова, які звучали в вашій передачі, що у окупанта доволі сильна позиція. Це якраз система радіоелектронної боротьби, системи захисту, прикриття в цій сфері. І це ускладнює роботу наших ударчиків, хоча кожного дня не проходить дня, щоб не було результату по знищеній піхоті, по знищеній техніці. Пане Петре, де можна знайти дані для того, щоб підтримати цей збір на засоби радіоелектронної боротьби для наших гвардійців? Я вам дякую, що ви звернули увагу. Я дуже коротко. Ця система, не більше, не менше, рятує життя самій солі, це піхоті, тому що вона унеможливлює коригування аеророзвідки по піхотним підрозділам. Дані по збору ви можете знайти в Фейсбуці «Свобода.армія» чи в будь-який Інстаграм, чи в будь-якій іншій мережі латинськими літерами «Свобода.армія». Там відкритий збір на ці системи. І я вам дякую. Я думаю, що разом спільно, якщо нам вдасться закупити ці системи, це буде серйозний і допомога, і боєздатність, і збереження життя багатьох бійців. А я дякую вам у свою чергу і, звичайно ж, закликаю наших глядачів долучатися. Нагадаю, з нами на зв'язку був Петро Кузик, позивний «Апостол». Вдячна вам.